Продаєте товари за кордон? Що не можна робити з ключовими словами? Яка помилка часто зустрічається при продажі товару за кордон, коли ви перекладаєте в перекладачах? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Умова, приклад. Ви продаєте мило ручної роботи, головний ключовий запит – мило ручної роботи, другорядні – мило строянди, мило шматочком. Ви написали речення, переклали це речення. Що вам показує перекладач? Він додає вам артикль, він розбиває ключовий запит словами там, по кольору, прикметниками різноманітними. Тобто, що не можна робити? Не можна розбавляти ключові запити будь-якими словами на початку, всередині. Ви цим міняєте ваш ключовий запит. Тобто, якщо ваш головний ключовий запит – мило ручної роботи, ось цей ключовий запит, то він має бути на першому місці, стояти в тайтл, в заголовку лістинга, а в описі товару, ось тут, він має бути стояти без змін. І в 13 тегах, які ви будете заповнювати, він теж має бути на першому місці без змін. Це надважливо. Якщо ви його розбавляєте будь-якими ключовими словами, це інший ключовий запит. І ви ваш лістинг у видачі програєте по цьому ключовому запиту, який ви на першому місці хочете пропрацювати. А що робити? Який вихід? Працювати з фразами. Дивіться, можна написати перший головний ключовий запит, поставити крапку. Після цього написати другий ключовий запит. Можна тут додати коротке речення, а можна додати якусь надважливу характеристику по вашому лістингу. Наприклад, розмір, вагу, ще щось. Подумайте, що у вас найімовірно важливе при тому, коли людина замовляє цей товар. Це має бути видно. Це також підкреслювали на Etsy App. Згадаємо мою книжку про Etsy SEO, про пояснення, як писати там заголовки. Це дуже важливо. І третє, ви берете третій ключовий запит, працюєте з ним і робите невелике пояснювальне речення. Ось такий варіант прикладу. Друзі, сталого шаблону заголовків немає. Я хочу вам показати, як відпрацювати перший, другий, третій ключовий запит вашого лістингу без змін. Це один із таких простих варіантів. Плюс, якщо у вас дозволяє розмір, місце, у вас є ще 140 символів, там декілька, ну там десятків символів, ви можете додати після цього речення, для кого це, ну, наприклад, для кого цей виріб, на який день, можливо, це на весілля, можливо, це подарунок для жінок, для неї, для чоловіків, на Різдво, на будь-яке свято. Тобто, ось з цим шаблоном можна ще далі працювати. Але на першому місці обов'язково звертаю вашу увагу. Це підкреслювали керівники Etsy та Google SEO. Ваші головні ключові запити, ключові слова, тобто теги, мають стояти і в заголовку, тобто в тайтл. Вони мають стояти без змін, без артиклів, без прикметників посередині. Потім в описі товару бажано так само розпочинати обов'язково з головного ключового запиту вашого лістингу. І в 13 тегах ми ставимо першим головний ключовий запит вашого лістингу, потім другий, потім третій і потім пішло так по спадаючій. І особливо перший ключовий запит нічим не розбиваємо. Друзі, мене майстер запитувала, якщо розпочинаєш, яку головну книгу прочитати? Першим чином, будь ласка, прочитайте. Вона одна з головних книг по просуванню, по роботі на Etsy Marketplace. Вона показує, як просувати, як працювати, як працює пошук на Etsy, як зробити ваші лістинги, магазин видимими, щоб бути учасником у цій пошуковій системі, а не бути осторонь від неї. Друзі, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!